ефірі інформаційна програма «Вчасно» в студії Марія Лукей. Вітаю! Сьогодні ми розкажемо про таке. Майже 7 гривень коштує кубометр газу, який видобувають у Солотвині. Через його якість півтора року тому він коштував менше. Екоарт-пікнік для дітей відбувся в селі Кам'яниця. Дітей вчили берегти навколишнє середовище. Сьогодні попрощалися із волонтеркою руху підтримки закарпатських військових Катериною Омельчак. Виставку «Любові Микити» відкрили в Ужгороді. На експозиції близько 45 полотень. Голові Виноградівської РДА, якого затримали 2 серпня працівники управління захисту економіки, Генпрокуратура оголосила про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Цю інформацію новинам Суспільного телефоном підтвердив речник Генеральної прокуратури України Андрій Лисенко. ГПУ готує клопотання до Печерського районного суду столиці про обрання затриманому міри запобіжного заходу. Наші журналісти намагаються зв'язатися із адвокатом підозрюваного, щоб у наступних випусках інформаційної програми «Вчасно» дати змогу захисту розповісти про свою позицію. Ціна за споживання газу для мешканців Солотвина Тячівського району, який видобувають на місцевому родовищі, становить 6 гривень 88 копійок за метр кубічний. Це повідомила директор «Закарпатгазбуту» Вікторія Томенець. Хто встановлює тариф на споживання газу для мешканців селища Солотвино Тячівського району, розкаже Мирослава Жабей. З цієї свердловини газ потрапляє до газово-регуляторного пункту, звідти до мешканців 6 багатоповерхівок селища Солотвино, які є кінцевими споживачами. Воно так світло, то воно не буде дуже видно. Газ. Ну, газ, бачите, газ не дуже йде. Це на самій малій комфорці. Він не дуже йде. І щоб я нагріла такий чай води, то буває, коли і 15, і 20 хвилин треба. Щоб нагрівся, щоб скипів, не то, що нагрівся, а щоб він закипів. Вон бойлер, вода слаба, слабий напор є. Коли газ слабий дають, я навіть його не можу запалити. Це Віра Ярош. Жінка понад 40 років живе в багатоповерховому будинку на вулиці Європейській в Солотвині. До березня 2016 року вона платила за газ місцевого родовища за тарифом нижчим, ніж загальноукраїнський. У 2016 році ми платили за 100 метрів кубічних 593 гривні. 593. А зараз 700. Не рахуючи там 10 чи 20 копійок, 700 гривень. Все, от так не в нас повишилося. І що ще далі буде? Природній газ, який видобуває Солотвині, Львів, газвидобування, має нижчі фізико-хімічні показники. Це підтверджує експертиза Стрийської хіміко-аналітичної лабораторії. Це висновок Львів газвидобування про хіміко-аналітичний склад газу у Солотвині, де чітко видно, що він не має загальнодержавної чи, можу вам навіть дати, загальнодержавної або не відповідає якостям і властивостям, які має мати газ. Він не відповідає тим стандартам, мав би бути, і, звісно, і ціна газу менша. Але сюди би треба би додати, відмінусувати, тобто і ціну транспортування. Скільки би не звертався в різні інституції, в різні правоохоронні органи, відповіді одні ті самі, відфутболюють один від другого. З березня 2016 року ціну на газ встановлює Кабінет міністрів. Як тільки ми побачили постанову, яка встановлювала ціни з 1 травня 2016 року, про те, що там не було зазначено окрему ціну для СМТ Солотвино, ми зразу і ще в 2016 році в травні звернулися до Кабінету міністрів, звернулися до Закарпатської обласної державної адміністрації, щоб вони так само вийшли із пропозицією на Кабінет міністрів з приводу встановлення окремої ціни, як це було раніше. Однак, зокрема, наші всі доводи і аргументи, і сертифікати якості, якими ми володіємо, не принесли результату.
Ми надіслали запит до Кабінету міністрів щодо пояснення критеріїв встановлення ціни на споживання газу для мешканців селища Солотвино Тячівського району. Результати повідомимо у наступних випусках вчасно. Сімейні лікарі, з якими українці підписали декларації, отримали першу зарплату за новим принципом. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я Павло Ковтонюк. У деяких оклад зріс втричі. Декларації з сімейними лікарями підписали вже 14,5 мільйонів українців. Один лікар може набирати максимум 2 тисячі пацієнтів. Ті лікарі, які реально популярні, у яких є багато пацієнтів, вони вже відчули на своєму доході результат. Наприклад, в місті Селидово Донецької області, центр первинної допомоги, лікар, в якого десь 1,5 тисячі декларацій пацієнтів, та має вже зарплату близько 11 тисяч гривень на противагу 5, які в нього були. Арт-пікнік для дітей «Остра The Best» відбувся в селі Кам'яниця Ужгородського району. Тут провели майстер-класи для дітей та лекції на тему екології. Більше розкаже Оксана Ушакова. Скільки розкладається пластикова пляшка? Як утворилася гора «Остра»? Коли заснували заказник із такою назвою? На такі питання відповідали учасники екологічного квесту «Скарби Остри». Це квест по Острі, Остра – це якби місцина, де дуже, якби легенда про місцину. Для дітей провели майстер-класи – виготовлення фоторамочок з бамбуку, іграшок з фетру та розфарбовування екоторбинок. 9-річна Злата на екоторбинці намалювала сову та квіти. Я буду користуватися не пакетами, а сумкою. Супергерої рятують планету. Так називалася естафета сортування сміття. У вас є контейнери, потрібно скло в один контейнер, пластик, саму бутилку пластикову змяти, щоб вона займала мало міста, а її обгортку кинути в папір. Папір ми кидаємо для папіра. Сортувати скло окремо. Окремо папір і окремо пластик. Наше село Кам'яниця вже цим займається, а також у нашій школі також вже сортують сміття. Дуже потрібно сортувати сміття. Наші Карпати, вони засмічуються, там взагалі має бути повітря просто суперове, просто свіже, а через те, що сонце нагріває, наприклад, потім це все має неприємний запах, наприклад, як на Барвінку у нас дуже велике сміттєзвалище, там, якщо хтось бував, дуже поганий запах. Ми тут з дітками разом говоримо про Остру, у нас багато заходів присвячених, власне, ландшафтному заказнику, тому що дуже важливо донести дітям і через дітей дорослим важливість збереження, власне, цього ландшафтного заказника Остра. Тому що дуже часто діти виховують нас дорослих. На заході було близько 300 учасників. Наступний екопікнік «Збережемо Остру» проведуть для дорослих у кінці серпня. З волонтеркою руху підтримки закарпатських військових Катериною Омельчак попрощалися сьогодні в Ужгороді. Прощання відбулося у поминальному домі на кладовищі Кальварія. Поховали жінку в селі Барвінок Ужгородського району. Нагадаю, волонтерка померла зранку 1 серпня на 92-му році життя. Не можу точно сказати, коли ми познайомилися, але не знаю, таке враження, що от пані Катерина була завжди. Вона є, вона була, вона є і вона буде, напевно, з нами. Це була дуже світла людина, яка, не знаю, на яку, напевно, варто було прирівнятися всім, тому що вона завжди, як би не було, що би не було, вона завжди допомагала, вона... Той мізер пенсії, який сплачують нашим пенсіонерам, вона завжди приносила частку і віддавала на потреби військових. Ось пані Катя мала дуже потужний стержень всередині, і вона була дуже такою бабусею, якою б я хотіла, щоб і мої діти мали таку бабусю.
Ювілейну виставку-ретроспективу «Любові Микити» відкрили сьогодні в художній галереї «Ужгород» в обласному центрі Закарпаття. Представлення картин приурочено 35-му року творчої праці художниці. Пейзажі, портрети, натюрморти, сюжетні композиції – усі ці картини Любов Микита зібрала, аби представити на ювілейній виставці. Загалом виставлено близько 45 полотен. Різні техніки – живопис, графіка, рисун, олівець, вугілля, пастельний олівець, акварельна техніка. Ну, в основному в мене роботи виконані темперними фарбами. Ну, це мій улюблений матеріал. Ось зародження енергії, безпредметний живопис. Це мене тягне. Ще бути більш безпосередньою, більш пошуковою, більш неповторимою. Підтримати і привітати Любов Микиту прийшли колеги, котрі працюють разом із нею в Віршавському міському будинку дитячої творчості. Дуже мені подобається її творчість, особливо коли в такому експресіонізмі вона працює. Можемо бачити роботи, які розриваються емоціями, скажімо так, і якщо йти по ось так по роботах, можна продивлятися шлях, який Любов Борисівна проходила протягом свого життя. Дуже все чітко простежується, і зміни у творчості, і зміни в житті, і зміни в емоційному якомусь плані, любов, якесь гнів. Творчість в неї унікальна, можна спостерігати за нею, як певні життєві роки проходили в неї. От так, я так думаю, кожна картина говорить за себе. Кожна картина, кожна краска, кожен пензлем, який вона вимальовувала, дає якусь знаку, яку в житті. І надзвичайно дивовижно спостерігати за цікавими роботами, особливо, коли впізнаєш своє, іршавське, то ще набагато краще радує око. Найбільшим фаворитом серед її картин є, звичайно, зародження енергії. От чимось ця картина, чимось вона мене притягує до себе своєю палітрою, своїми кольорами. Надзвичайно насичені кольори, і це, напевно, нас спонукає задуматися, з чого все починається і чим все закінчується. На відкриття ювілейної виставки ретроспективи прийшли закарпатські художники та друзі-ювілярки. Картини дуже сонячні, і в них така присутня, напевно, знаєте, дитяча безпосередність, мені здається. Ну, завтраку я до сьогодні не була знайома. І цікаво тому було познайомитися з її роботами. І так як я вже почула, що вона працює з дітками, і, напевно, тут відчувається і цей вплив, така от ця дитяча щирість, дитяча радість от присутня майже у всіх роботах. Дуже сонячні, світлі, високопрофесійні. Ну, мені подобаються квіти, напевно, найбільше. Багато, дуже всі гарні, дуже всі різні, дуже всі напоминають наш Віршавський край. Ну, саме такі гарні картини. Наприклад, та картина там про наш край, про нашу Віршавщину, так більше до душі, тому що напоминає нашу частичку нашої області. Триватиме виставка Любові Микити 2 тижні. Цим завершуємо. Гарних вам вихідних. На все добре.